Західна Європа потерпає від шквального вітру. У Чехії та Польщі тисячі знеструмлених будинків. В Німеччині через шторм припинила роботу залізниця. А сьогодні там лютуватиме вже новий ураган Франц. Тетяна Лгунова розкаже більше. Рух усіх потягів тимчасово припинено. Такі оголошення на вихідних можна було побачити на вокзалах міст Західної Німеччини. Ураган Еберхард повністю паралізував залізничне сполучення у регіоні. Це дуже погано, мені терміново треба до Берліна. Маю там низку важливих зустрічей. Зараз спробую дізнатися, коли потяги ходитимуть знову. Залізничний рух відновили тільки під вечір, але пасажирів попереджають, ходять не всі потяги і дуже ймовірні серйозні запізнення. Вітер, який буквально збиває з ніг, і сильний дощ у переміші з мокрим снігом. Буревій Еберхард приніс негоду на всю територію Німеччини. Метеорологи повідомили, у найбільш постраждалих районах сила вітру досягала 150 кілометрів за годину. Жертвою стихії стала щонайменше одна людина. У землі Північний Рейн-Вестфалія загинув водій, на автівку якого звалилося дерево. Ще кілька людей теж через падіння дерев серйозно травмовані. Тим часом метеорологи попереджають, на зміну Еберхарду вже йде інший черговий буревій. Він теж принесе дощі і шквальний вітер. Тетяна Лгунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер».